Це прибудинкова територія. Так. Як визначає закон прибудинкову територію? Це закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, податковий кодекс тощо. Це земельна ділянка, визначена на підставі землевпорядної документації, розумієте? Яка відведена для обслуговування будинку та задоволення житлових потреб населення. Тепер дивіться, що визначив суд першої інстанції по нашому позову. Жодний з будинків не має такої землевпорядної документації, в принципі, бо землевпорядна документація – це, по суті, акт права власності або запис в кадастрі відповідному. Угу. Перевірте кожний по своєму будинку, дайте запит, і ви отримаєте через 2 тижні відповідь, що ця земля не є ваша, а якщо вона не є ваша, то це міська земля. Звісно, і постає питання, за що платити? А чого ми мусимо платити за утримання землі, яка належить місту? Ми платимо податки в наших містах, ПДФО, інші податки. Будь ласка, утримуйте це. Розумієте, тут це такий принциповий момент взагалі. Бо наші будинки сьогодні, вони висять в повітрі. Ми не є власниками землі, на превеликий жаль, як того, до речі, вимагає інші закони. Ну, я розумію, що це стане ще предметом спорів. Це не просто предметом судових розбиратись буде. Це однозначно, це найголовніший, одне з найголовніших питань, от методологічних, да, проведення реформи. Бо коли ми хочемо дійсно людей зробити співвласниками ось цього, навіть ОСББ назовіть, як завгодно, хай ОСББ. Але ОСББ з будинком, під яким немає землі, воно ніколи не стане справжнім господарюючим суб'єктом і ніколи не стане об'єктом для інвестицій. Бо без документів ніхто нікуди нічого не буде інвестувати. І останнє. В Києві діє норма до сих пір до 20-го мінус 10, після 20-го мінус 10. Ця норма так само судами першої інстанції була скасована. І цей суд вищий, він навіть це не зазначив. Хоча це абсолютно не правове рішення, бо ця норма є протизаконною, протиправною, вона є злочинною, по суті. Зараз нас на зв'язку Ростислав Кравець, це дуже потужний адвокат і порядна людина. Пане Ростислав, вітаю вас. Добрий вечір. Можна вам відверте питання? Звичайно. Я вибачаюсь, не ображаю. А ви старе обличчя чи нове обличчя? Чи ви просто професіонал, вибачте? Так, я просто займаюся своєю справою. Так, і ви довгий термін життя, професійно займаєтеся своєю справою. І у вас, знаєте, як на мене, от вибачте, це комплімент, у вас є репутація. Да, бездоганна, по суті, справи. Бо якби не було, то ви не могли би займатися своєю справою, як я розумію. Правильно чи ні? Звичайно. Пане Ростиславе, до вас фахово два принципових питання. На всіх останніх зустрічах люди задають оці питання. Перше. При будинковій території
на які немає документів, ні жодних, за які ми платимо. Будинки без технічних паспортів, яких не визначено нічого. І головне, не можна відстежити, куди йшли наші гроші за поточні ремонти. Чи йшли вони на ці будинки, чи вони йшли на дачу, чиюсь, розумієте? Оце біда, бо на людей кинули цей житловий фонд. А друге запитання, люди починають прозрівати. Скажіть мені, на будинку стоїть загальнобудинковий вузол обліку, або газу, або тепла, або води. З якого бібіса я мушу, маючи індивідуальний договір, платити за те, за що я не знаю, за що я плачу, і на що я не впливаю, на якісь втрати, витрати, шалені рахунки. Ось два питання. Ви, як юрист-правник, ваша точка зору? Ну, насправді, я от особисто, ви знаєте, я займаю активну громадянську позицію. Я скаржу оці розпорядження, які були затверджені стосовно оцих загальнобудинкових рахунків, які будуть розподілятись між тими, у кого є там ці прибори обліку, у кого нема цих приборів обліку, комусь буде дораховувати це, причому незрозуміла методика сама. Наразі я подав особисто такий позов до окружного адміністративного суду міста Києва для того, щоб скасувати от всі ці розпорядження, рішення уряду Гройсмана, які у нас так опікуються громадянами, а насправді виявляється, що просто намагаються перекласти всі проблеми тих, які вони сховали, ті кошти, які вони за свій час просто, як ви правильно зазначили, невідомо коли витратили, для того, щоб за рахунок, знову ж таки, споживачів закрити оці дири, які вони списати, самі передати туди і сказати, розраховуйтесь по будинковому, а якщо будинок не розрахується, відімкнемо весь будинок. Ось ця ідеологія реформи. На жаль, така ситуація. При цьому, що в законі, в новому цьому законі про ЖКХ передбачені там індивідуальні договори, прямі договори, що я як споживач, чому я повинен платити за сусіда? У мене є тариф. Я його оплачую. Чому на мене повинні встановлювати якісь додаткові витрати? При цьому ці витрати я жодним чином не можу прорахувати. Один місяць вони одні, інший місяць інший. Яким чином я, як споживач, повинен розуміти, за що я сплачую і куди йдуть ці кошти? На жаль, на сьогоднішній день діючим законодавством і оцим новим законом про ЖКХ, тими постановами, які, на жаль, уряд затверджує, фактично споживач позбавлений можливості якимось чином захистити свої пане права. Пане Ростиславе, у мене конкретна пропозиція. Я знаю, що ви пішли в суд з правовою позицією, хоча, як на мене, тут же ці ж норми закладені, на жаль, в законі про житлово-комунальні послуги імені пані Бабак і в законі про комерційний облік. Я до чого веду? Я сподіваюся, що я найближчим часом буду стану депутатом від однієї політичної сили. І як глава спілки власників житла, перша моя вимога буде створити дієвий систему захисту споживачів і створити державну житлово-комунальну інспекцію, яка буде за нормами закону захищати людей від цього свавілля. І запрошую вас от до колективу, який це зробить. Це наша місія. Нам пам'ятника не треба, але нам подякують за це, повірте мені. Звичайно, я вважаю, що от інспекція ЖКХ, вона свій час, ми пам'ятаємо, вона працювала трошки, вона почала щось розробляти, її відразу ліквідували. Її боялися, що... і міські голови, і комунальники боялися, бо я коли пробивав цю постанову, має... мене ненавидили всі, розумієте, це комунальники. Повноваження перевірити, за що ж все ж таки споживачі сплачують, де ці послуги надаються, яким чином це формується. Вони відразу зрозуміли, що... прийдеться показувати всі свої рахунки, куди це сплачується, що нічого не робиться, ремонти не робляться. Невідомо, за що беруться ці кошти за прибудинкову територію. Куди витрачаються ці всі тарифи і втрати, куди йдуть ці технічні. Куди перекладаються всі ці обов'язки стосовно ремонтів. Тому що, от, наприклад, я так кажу, живу в новому, ну, відносно новому будинку, йому 15 років будинку. У нас ламається ліфт. А у ЖЕКа чомусь нема за 15 років, він не закумулював кошти для того, щоб відремонтувати, купити якусь деталь за 5 тисяч гривень. Класика жанра, бо так само в нових будинках вже приблизно такі ж самі проблеми, і вони накопичуються, а гроші ж не акумулюються. Тому я до вас, пане Ростиславе, звертаюсь, до всіх правників, які знають і розуміють, про що ми говоримо, коли говоримо про захист споживачів. Давайте негайно створювати цей орган, який допоможе відбиватися від шахраїв, які ховаються під комунальними газами та знаменами в усіх містах без виключення. І це вже розуміють і керівники облдержадміністрації, і люди розуміють, що має бути такий орган. По прибудинкових, ваша позиція.
Ну, по прибудинковій території, от ми разом з вами також приймали участь в одному судовому процесі. Я вам дуже дякую, що і ваш авторитет дійсно тоді, ну, він допоміг нам правове рішення отримувати. А ви бачите, його не вистачило. Суддя Верховного суду від грантоїдів, там, за прізвищем Кравчук, вирішив, що це неправильно, що це треба по кожному будинку, тепер суд першої інстанції має перевіряти ці документи. 8,5 тисяч будинків, розумієте? Да, мені було дуже сумно от читати це рішення, на мій погляд, воно повністю не обґрунтовано. Ну, будемо дивитися, яким чином буде суд вирішувати. Знаєте, таке склалося враження, що давайте ми направимо на першу інстанцію, щоб ця справа вмерла. Да, вона вмерла. А проблема від цього розсмокчеться. Да. Да, вона не розсмокчеться. Будинків неможливо фізично розглянути. Достатньо там 2-3 будинків показати, що нема документів. Тому я вважаю, що у зв'язку з тим, що нема цієї паспортів будинків, немає інвентаризації цих будинків, це повинні були зробити ще 15 років назад. Абсолютно. І наразі діюча місцева влада, от Кличко та будь-який мер, головне питання, яке повинні поставити, це інвентаризація цієї прибудинкової території. Я вам, дивіться, 5 років ми чуємо про смарт-сіті, да, про смартизацію, про діджиталізацію. Да. Та яка діджиталізація, якщо документів немає, технічних паспортів, базових, первинних документів ні на землю, ні на будинки, на все, що створює от Київ, з чого складається? Да, звичайно, всі цифри беруться просто зі стелі, ніхто повністю за це бере відповідальність. І це я ж показував, оце і вам ще раз покажу, оце акт аудиту Департаменту внутрішнього контролю, які самі про це написали, і очільнику міста, його заступника. Але вони замість того, щоб вирішувати це, вони вирішили в суді порішати свої проблеми. Рішали ви, розумієте? Великі рішали. Друзі, це в кожному місті. Одразу хочу сказати. Це не тільки київська проблема. Це кругом така ситуація. Дякую, пане Ростиславе. Ну, я сподіваюся, що після цього політичного сплеску такого буде чим займатися фахівцям і старим, і новим обличчям. Головне, щоб порядність була, професіоналізм, да, і розум був у голові. Дякую, пане Ростиславе.